Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. Сьогодні велосипедисти, які проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та Сполученими Штатами Америки, зустрінуться з українським послом в Америці в українському посольстві у Вашингтоні, повідомив учасник велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал. Ми зараз знаходимося на території духовної семінарії, тут ми будемо жити. Якщо чесно, я з моєї сторони радий, що ми проїхали вже цю всю дистанцію через те, що чесно, я стомився. Але з іншої сторони, якось так якийсь жаль, сум зараз відчуваю через те, що скільки було подій, скільки емоцій, скільки нових людей ми зустріли, скільки пригод було. І зараз повертатися назад якось трохи сумно. Так що якось так двояко почуваюся. Зазначу, 8 українських велосипедистів із Києва, 6, один із Херсона та один з Тернополя стартували 22 травня у Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічалися з українською діаспорою. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу пораненим ветеранам АТО. 8 вересня мандрівники вирушать в Україну. Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їх поїздки. Зробили 40 матеріалів на телебаченні і радіо. Дивіться, як вони мандрували. Повну версію ролику дивіться на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Сьогодні у зв'язку із ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. А саме до 15-ї години за адресою вулиця Березова, 1-9 та вулиця Білецька, 35-50. Про це повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. Жителі Тернопільщини та всієї України можуть виграти 1000 гривень за найкращу світлину у борщівській вишиванці. Переможці будуть оголошені під час 11-го всеукраїнського фольклорно-мистецького фестивалю «Борщівська вишиванка», який відбудеться 8 та 9 вересня цього року. Про деталі конкурсу розповість начальник відділу культури і туризму Борщівської районної державної адміністрації Уляна Пасічник. Ми в минулому році започаткували таку цікаву традицію – конкурс світлин у чорній борщівській сорочці. В минулому році в нас переможцями конкурсу стали жінки поважного віку із села Дністрове, які були одягнуті не просто в чорну борщівську сорочку, а в повністю давній автентичний борщівський костюм. В цьому році ми цю традицію продовжуємо на своїй сторінці у Фейсбуці, на сторінці відділу культури, туризму і релігії районної державної адміністрації. Ми вкотре поширили інформацію про те, що ми проводимо конкурс світлин у чорній борщівській сорочці. Для того, щоб стати учасником конкурсу, є дві такі умови обов'язкові. Перше, це має бути сучасне фото, і обов'язково людина має бути одягнена у чорну давню борщівську сорочку. Переможці будуть визначатися за кількістю лайків на нашій сторінці. У
Затоці Одеської області стартувала всеукраїнська олімпіада серед людей з інвалідністю. Участь у ній беруть команди з 23 областей України. Там є і тернополяни. Про те, що зараз відбувається на змаганнях, розповість представник тернопільської команди Василь Горобець. Зараз почалися змагання в жінок по бомбаскету. То кидати м'яч в кільце з 3 метрів. Паралельно зараз через 5 хвилин почнуться змагання в чоловіків по кеглям. Потім будуть змагання ще по дартсу. Після обіду бадмінтон і опорно-рухового апарату колясочників іменно, боча і танці, фігурне катання на візках. Завтра, 7 вересня, у Тернополі стартує всеукраїнський місячник «Діти на дорозі». Об 11:30 в Українському домі «Перемога» першокласники шкіл центральної частини міста подивляться виставу «Пригоди у великому місті». Її підготували педагоги та вихованці Тернопільського центру творчості дітей і юнацтва. Директор цього центру Світлана Миханчук розповіла, що в організації заходу задіяні понад 80 учасників. Після перегляду вистави дітей будуть інструктувати працівники дорожньої поліції. Першокласники масиву «Сонячний» та «Східний» зможуть взяти участь у пригодах у великому місті в понеділок об 11:30 в кінопалаці Довженка. Учні масиву «Дружба» у вівторок у Березолі. Завтра на заході у «Перемозі» будуть наші журналісти. Сьогодні завершується реєстрація учасників на велосипедні перегони пам'яті Володимира Філіпенка та чемпіонат України з велоперегонів 7 і 8 вересня на Чернівецькому шосе. Велосипедисти змагатимуться в індивідуальній груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці критеріум в категоріях юнаки і дівчата. 9 вересня спортсмени будуть змагатися на центральних вулицях обласного центру біля готелю «Тернопіль». Про це повідомив голова оргкомітету із проведення чемпіонату велоперегонів Олександр Бірюков. Зазначу, Володимир Філіпенко був українським велосипедистом, майстром спорту, тренером та суддею змагань міжнародної категорії. Загинув у 1994 році. Від 1995 року у Тернополі щорічно проводять всеукраїнські велоперегони пам'яті Філіпенка. На цю пору у мене все. Більше моя колега Анастасія Чичко розповість о 17 годині. На все добре.